На годинниках 7 розпочинаємо наш інформаційний ранок. У студії Тетяна Будь. Вітаю вас. 12 разів бойовики відкривали вогонь по опорних пунктах сила Атом напередодні. На Донецькому напрямку ворог постійно вів провокативний вогонь. Внаслідок протистояння один захисник був поранений неподалік селища Шуми. Вдень і вночі бойовики обстрілювали позиції поблизу Авдіївки. Неспокійно було і на інших напрямках. Докладніше в матеріалі моїх колег. Укріплення під Павлополем біля пункту пропуску «Харчовик». З початком сезону дощів і туманів про себе дає знати близькість Азовського моря. Характер бойових дій на цих позиціях змінився. Бойовики стали частіше використовувати тактику тривожного вогню. На руку йде їм, коли гроза, туман, дощі. Звук розсіюється і важко тоді зрозуміти, звідки йде постріл. Б'ють вони неприцільно. Роблять один-два, максимум три постріли, от, і ховаються. Біля позиції нерозірвані боєприпаси бойовиків. До противника звідси рукою подати. Іноді стрілянина зав'язується на дуже короткі дистанції. По прямій 850 метрів, а направо, ну, скільки, 100 метрів. Це відразу за дорогою, там посадка їхня, справа від нас. Тобто доволі близько. Стрілкове було кулемет, гранатомети і пару мін прилетіло, так, в принципі, нормально. Бійці Валерій і Андрій – батько і син. Валерія мобілізували ще 2014-го. Через 2 роки його син теж пішов на фронт. Сюди ж. Чоловіки кажуть, разом служити легше. Відмовляв, звісно, бо я знаю, що це таке, тому відмовляв. Його руки зараз не треба, це бачити, на очі. Я вважаю так. Ну так, все хотілося попробувати, що воно таке ще мій їсть. Коли тато біля мене, я чувствую, що в мене є підтримка десь. Що таке рідна людина, і так і додому, в принципі, не так тягне. Повертатися до цивільного життя батько і син планують уже після перемоги. Руслан Сміщук, Вадим Ревун і Євген Малярчук. Новини, телеканал «Інтер». Петро Порошенко відвідав прифронтову Авдіївку, обговорив з міністром оборони ситуацію на фронті і зустрівся з бійцями 72-ї механізованої бригади. Вони вже рік тримають оборону під Авдіївкою. Президент вручив нагороди військовим, подякував їм за професіоналізм та стійкість і пообіцяв найближчим часом ротацію. Тут, в Авдіївці, демонструємо, що таке є українське військо. І саме тому я сьогодні тут, як президент, як Верховний Головнокомандувач, для того, щоб подякувати кожного з вас за зразкове виконання поставлених завдань. Вам сьогодні вірить український народ. Вас боїться ворог. 12 незаконних мігрантів затримали прикордонники на Сумщині. Група нелегалів зайшла з території Росії. 9 чоловіків і 3 жінки, всі азійської зовнішності і без документів. Затримали їх на пункті пропуску Юнаківка, куди вони прямували, ще встановлюють. Це вже 6-й такий випадок в цьому районі за останній місяць, повідомили в Держприкордонслужбі. Мігранти часто обирають Україну як транзитний пункт на шляху до країн Євросоюзу. Нова кадрова політика чиновників у Дніпрі. Там не продовжують контрактів директорам шкіл. Таких випадків уже 6. Усунуті керівники дії влади вважають незаконними та називають чисткою. Деталі в матеріалі моїх колег. Ольга Шульган уже 2,5 місяці як колишній директор школи номер 16. Розповідає, трудову книжку на руки отримала в серпні. І каже, вже вдруге міські чиновники усувають її з посади. Торік їй винесли догану і звільнили. Проте в липні цього року жінка відновилася через суд. І виговор за те, що я требувала логопеда в школу. Потому что на тот момент было 30 человек, детей, учеников с инклюзивной формой обучения, которым был медико-педагогической областной комиссией рекомендован логопед, но логопеда в школе не было. Тамара Стебліна з крісла директора навчально-виховного комплексу номер 139 вимушено присіла в крісло завідувача. А де бабуся твоя тут? Ось бабуся, ось дідуся, ось ще одна бабуся. У жовтні в жінки сплив термін контракту, за яким її призначали директором школи. Продовжити його чиновники відмовилися. Чому, пояснень Тамара Стебліна так і не отримала. Хоч, каже, нарікань на її роботу не було. Школі віддала 28 років життя. І
не було мотивації, з якої причини я вже не буду директором. Розумієте, мені просто показали, ви повинні тут розписатися і тут. Будь ласка, вашу трудову, з вами контракт не підписали. У такий спосіб з посаду сунули ще 4 директорів шкіл Дніпра. Чиновники стверджують, були вагомі причини. Наприклад, один з них взагалі не займався господарськими справами школи. Інша заплющила очі на попиття учня. До того ж, за новим законом про освіту, директори шкіл призначаються на конкурсній основі. Відбір буде в червні. Усі, кому зараз не продовжили контракт, можуть взяти в ньому участь. Ті времена, коли директор школи приймався на роботу і безконечно пожизненно був директором школи, і що б він не совершив, які б преступлення, які б проступки, його невозможно було уволить, вони пройшли. Директорів, яким не продовжили контракт, буде ще кілька, анонсують у міськраді Дніпра. Але ті за бажанням можуть залишитися працювати в школі вчителями або завідувачами. Колишні директори зовсім не жертви, каже активіст Вадим Мірошник. А новації щодо кадрової політики вважає цілком логічними. Конкурсна основа, в моєму розумінні, одразу показує, хто є хто. Потому что для того, чтобы пройти какой-то конкурс, нужно себя как-то проявить в той старой системе. Конкурса на место директора не было. То бишь директор назначался директором школы, становился благодаря каким-то там кулуарным решениям, и он был один-единственный. То есть альтернативы не было. На данном этапе это исключается. Незгодні з рішенням чиновників про непродовження контракту можуть оскаржити його в суді. Саме так збирається вчинити і Ольга Шульган. Жінка вже готує позов. Олена Медалюк, Поліна Спасенко, Євген Кудінцов. Новини телеканал Інтер, Дніпро. На Японію налетів 4-бальний шторм Лан. Щонайменше 2 людей загинули, близько 100 поранено. На південному узбережжі країни оголосили евакуацію жителів. Зараз швидкість шторму сягає 50 км на годину, і вітер посилюється. Скасувало 300 авіарейсів. Залізниця працює з перебоями. Шторм рухається у північно-східному напрямку. І за прогнозами, завтра може дістатися передмістя Токіо. У середмісті Берліна 12 тисяч людей вийшли на протест проти правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини». Наступного тижня її депутати вперше війдуть до парламенту. За словами активістів, партія підбурює до ненависті та расизму. Я нагадаю, «Альтернатива для Німеччини» посіла 3-те місце на парламентських виборах в Німеччині, набравши 12% голосів. Партія проти прийняття мігрантів до країни та підтримує скасування санкцій щодо Росії. Парфумерне підприємство в стінах церкви. Бізнес започаткували черниці у Франції. Вони не просто продають, а й виготовляють органічну косметику. Де реалізовують продукцію і на що йдуть гроші? Далі. Одразу після молитви в цих черниць маркетингова зустріч із партнерами. Просто на території свого монастиря Шантель у Франції вони тримають бізнес. Лабораторію, у якій виробляють косметику, лосьйони для тіла, гелі для душу та зволожувальні креми. Ми розробили політику компанії, яка ґрунтується на повазі до людей, забезпечує співпрацю між черницями, а також регулює зв'язки з нашими партнерами і постачальниками. Усе це для того, щоб клієнт був задоволений. Заснували косметичне підприємство ще 1954 року. Дві монахині, які цікавилися хімією та математикою. Сьогодні там працюють усі без винятку черниці, навіть найстарша, якій 97. Вони виготовляють усе від хімічного складу до упаковок. Нещодавно через великий попит на продукцію довелося взяти ще 10 помічників з-за меж монастиря, адже тепер їхні товари замовляють навіть за кордоном. Наша мета – отримувати прибуток. Навіщо? Щоб вкладати у ремонт монастиря. Ми перестилаємо дах, а це коштує доволі дорого, тому наша компанія повинна давати прибуток, щоб ми могли інвестувати гроші. Уся косметика з натуральних складників. Її можна придбати не лише в релігійних магазинах, а й у бутиках і навіть в інтернеті. Вони пропонують продукти, які відповідають вимогам наших клієнтів. Споживач шукає духовності, етики, сенсу. Товари з монастиря – саме те, що їм потрібно. Торік завдяки власному косметичному бізнесу сестри заробили майже 1 мільйон євро. І кажуть, зупинятися на досягнутому не збираються, адже щоб бізнес вижив, його потрібно постійно вдосконалювати. Віталія Кушмирук, новини телеканал Інтер. Вертикальний марафон відбувся в Китаї. Спортсмени змагалися, хто найшвидше дістанеться вершини шанхайського офісного центру сходами. У забігу взяли участь 1700 людей з усього світу. Переміг австралієць Марк Борн. 54 поверхи він здолав за 7 хвилин та 44 секунди.
І на цьому все. Продовжимо інформаційний ранок рівно о 8:00. Легкого вам початку понеділка.